На Східному фронті знову втрати поміж українських оборонців. У зоні АТО загинули троє бійців. Сталося це в районі Світлодарської дуги. Бійці вийшли рятувати пораненого побратима, але потрапили у ворожу засідку. Тіла загиблих воїнів станом на 18-ту годину евакуювати з місця бою не вдалося через щільний вогонь. Таке розповідають у штабі АТО. Також є втрати і небойові цієї доби. У день зупинилося серце бійця, який зазнав осколкових поранень під час планових навчань на Донбасі. Боєць помер дорогою до шпиталю. Ситуація на сході знову загострилася. Російсько-терористичні загони не припиняють артобстріли по всіх напрямках. І ближче до ночі бойовики почали активно обстрілювати Мар'їнку. Саме там була цієї доби знімальна група Євгена Назаренка. Війна в Мар'їнці починається за розкладом після 6-ї вечора. Першу серйозну пристрілку бойовики роблять ще засвітла. Вхід ідуть кулемети та гранатомети. Красавця. Вітошечка. Ближче до ночі бойовики відкривають вогонь з усіх гармат. Все вже. Прямо зараз бойовики ведуть вогонь по сусідній позиції, по цій позиції з Петровського району Донецька. Стріляють з крупнокаліберних кулеметів. Українські оборонці роблять, що мусять, дотримуються режиму тиші. Бойовики посилюють обстріл. Це по вам було? За Дерікона приходить. Зимушка робота. Може тут трошки не сипити. Такими діями вони виманюють, це побачити до нашої вогневі позиції. Чим це луплять? Крупнокаліберно, ДШК, ПК. Якщо ми не відповідаємо їм на мовчимо, команди немає, вони починають. Це більш з крупнішого калібру. Українські оборонці на провокацію бойовиків не піддались. За кілька годин щільного вогню бойовики затихли. До наступного разу. Євген Назаренко, Павел Міснов та Сергій Григорчук, Спецкор 2+2.